Зображено три янгола, які між собою спілкуються. Значить, на іконі три писанки. Ліва писанка – елементи західних регіонів України з вишивки, центр – Поділля, центр, і права – схід. Одну із своїх іконографічних композицій – старозавітну трійцю – описує хмельницький художник Леонід Шерстенюк. На одязі янголів показує, зобразив елементи української вишивки. За одним столом, за одним рушником, що Україна є цільна і неподільна. За своє життя, каже, написав близько 300 ікон. Поєднує при написанні як візантійські канони, так і власний стиль. Називає їх іконографічними композиціями. Це канонічна 100% Іван Богослов, але вже по моєму трактуванню. 33 ікони встановлюють у виставковій залі Хмельницького обласного художнього музею. Тут, розповідає автор, відбудеться відкриття виставки у День державного прапора. Художник живий, поки його роботи присутні на виставках, то все, поки він творить, поки працює, поки після себе щось залишає. Виставку назвав «Молімося за Україну». Каже, створюватиме ікони до нашої перемоги. Тільки ікони. Поки війна, я сказав, молитися треба, писати ікони. Останню роботу покрова Пресвятої Богородиці монтують працівниці музею. Ікона – копія тієї, що відтворив Леонід Шерстенюк для собору, каже наукова співробітниця Хмельницького обласного художнього музею Марина Заславська. На вході в Свято-Покровський кафедральний собор, на вулиці Кам'янецькій є будинок з аркою, на цій аркою знаходиться зображення цієї ікони, яке Леонід Шерстенюк виконав у 2023 році. Марина Заславська говорить, триватиме виставка впродовж місяця. Ви побачите 33 ікони, які написані, до речі, в різний період часу. Тут є ікони, які написані починаючи з 2000 року, і є роботи, які автор зробив у 2024 році. Тут представив також написану на Афоні ікону, яку відреставрував 13 років тому. Каже, за радянських часів її використовували як підставку для швейної машинки. Жінка принесла спочатку цей кусочок Богородиці. Потім через тиждень вона привезла цих три дошки. Леонід Шерстенюк розповідає, кожну ікону створює щонайменше 2 місяці. Починаючи від дошки і закінчуючи рамами, сусальне золото, темпера, все від початку, геть на вісики в кінці. Леонід Шерстенюк каже, свої роботи не продає, бо планує об'їздити з виставкою всю Україну. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.